Херсонець Віктор розповідає, його мати залишилась на тимчасово окупованій території Херсонської області. За словами чоловіка, громадянам України, які відмовляються брати російські паспорти на окупованих територіях, погрожують депортацією. Мамі принесли, як вони називають, пособія у 10 тисяч рублів і попередили, що віддають його востаннє. Якщо вона не оформить російський паспорт, то більше грошей не отримає і через 90 днів її вважатимуть іноземкою. Тобто вона буде вважатися іноземкою, живучи на своїй землі, у будинку, який побудувала. Погрожує депортацією. Виїжджати з дому вона категорично відмовляється, тож вихід тільки один – брати російський паспорт. За словами заступника голови Херсонської обласної ради Юрія Соболевського, окупаційна влада усі соціальні виплати прив'язала до отримання російських паспортів. Тобто люди, які хочуть отримувати медичну допомогу, люди, які хочуть отримувати хоч якесь пенсійне забезпечення, зобов'язані отримати російський паспорт. Люди, які відмовились від цього, зараз ми бачимо, що отримання ними соціальної допомоги, гуманітарної допомоги, будь-якої підтримки практично закінчено вже. Крім того, зараз знов пішли погрози таким людям, що в випадку, якщо вони не отримують паспорт, вони будуть вважатися іноземними громадянами на цій території, і це буде депортація. Одинокі випадки депортації жителів тимчасово окупованих територій Херсонської області вже траплялися, каже заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Я не можу говорити, це масове явище, поодинокі випадки, не знаю. Ну, то, що депортації були, навіть потрапляли на камеру, так. Раніше це було на Васильівку, зараз кудись там на грузинський кордон, казали, чи на кордон з Сумською областю. І зараз от мені цитували, наприклад, одну вчительку, російську вчительку, яка приїхала в один з районів окупованої Херсонщини. Витравлювати все хахляцьке, оце дослівна цитата. Їх дуже бісить не тільки паспорти, але говірка, навіть українська вимова в російській мові. Після президентських псевдовиборів на тимчасово окупованих територіях заробітна плата тих, хто пішов працювати у комунальні установи або федеральні, знизилась у 2,5, а то й 3 рази, говорить Данилов. Всі інші соціальні виплати також зрівняють до загальноросійського. Окупаційна влада не буде виплачувати по 10 тисяч рублів жителям ТОТ. Я нещодавно читав їхні там роз'яснення на всяких цих каналах адміністрації окупаційних з цього приводу. Ну, медичне страхування, соціальні виплати неможливі без російського паспорту. Або інших законних підстав для проживання іноземця на території Російської Федерації. Тобто людям треба оформлювати там чи посвідку на проживання, чи міграційну карту. Ну, для того, щоб тебе вдома вони могли хоч якось жити. Олена Сумська, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсонщина.